Олександр Криворог – житель Корабельного району. Чоловік знає, що це дерево раніше на новорічні свята стояло у центрі міста. З цього року ялинка стоятиме біля Палацу культури «Корабельний». Для мене це краще, тому що це в мене в районі виходить. Я тут живу. Для мене це набагато краще, ніж стояла там ялинка. Треба було далеко йти. А тепер я поруч живу. Мені дуже близько і приємно. Дуже приємно те, що хоча б є якийсь святковий настрій. Робить. Для дітей дуже добре, діти радіють. Я скажу, враження хороші, тому що якби її не було, не було б святкового настрою. Олексій Чебан, директор Миколаївського міського палацу культури «Корабельне», розповідає, ялинка перейшла на баланс закладу, який він очолює. Оновили гірлянди та іграшки. Не всі, на жаль, мешканці Корабельного району можуть собі дозволити виїхати на головну ялинку. Тому ми будемо намагатися зробити для них маленьку казку, маленьке свято тут у Корабельному районі. Олексій Чебан говорить, на площі перед палацем ялинка стоятиме близько місяця. Її висота 18 метрів. Олександр Гресій, Іван Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.